Міхась Леньков. Уривок з оповідання Васильки. Бусел летить просто на высокую грушу дишку, что стоит на ускрае села, разгалистая, с бусловым гнездом на самой вершине. За грушей Миколкова хата. «Ага, я ж казав вам!» – задиристо говорить Миколка і переможно шмигає кірпавкою носа, яка аж золотиться під ранішнім зирким сонцем. Привши рушу в око, ён углядається в далеку грушу, і легкая хмуринка пробігає по його живому твару. І знов ніхто бусло пужає, споймаю которого дам. Усе бачать, як бусел наважився був уже сісти на грушу, але раптом злетів угору і довго льотом, робивши все більше і більше круги, уздимаючися вище і вище, покуль не перетворився у маленьку білу мітинку. І та й зникла. Видать, полетел бусел в осенний лес. Хлопчаки вздохнули. Нехто задумленно сказал: «Вот бы самолеты такие побудовать, як бусли. Хочешь сесть на хвою? Сел на хвою. На дуба? На дуба. А то и на хату высокую можно сесть. А на что тебе такие самолеты? Каб немцы безрушней. То ж надумался, у нас еще хитрейшие самолеты есть. Раз и нема сотни немцев. Раз и другой немашика. Немцы не хитрушие, а мы еще хитрей. Резко оборвав Миколка хлопчака, марившого про такі дивосні самоліти, які махають крилами і садяться де хочуть, як бусли. Усі задумалися. Німці. Ніхто з хлопчаків покуль їх не бачив. Правда, уже колькі дён тихими вечорами глухо гудзе земля. І гэты гул нарастае штодня. А учора виднеліся частыя вспышкі на захадзе. Дарослыя, калі лезлі і чапляліся да іх з пытаннямі дзеці, проста адказвалі: «Гэта ж паблізківаюць заранкі». «А чаму грыміць?» «Чаму? Наваліцца будзе! Кладзіцеся спаць!» Аднак хлопчакі добра ведаюць пра гэтыя заранкі.